Співами і танцями так у Центрі культури та відпочинку Паланок відзначили новорічно-різдвяні свята. Упродовж тривалого часу вихованці старано та відповідально готувалися до цього дійства. Історія закладу досить давня. Тут роками проводять дозвілля десятки дітей, займаються творчістю. Сьогодні ми святкуємо Різдво, наше за католицьким католицьке Різдво, і вже об'єднали з Новим роком, тому що не дуже бажано багато, у нас їх багато людей, багато дітей, колективів, не дуже бажано об'єднувати. Тому ми зробили такий різдвяно-новорічний концерт. Мар'яна Варварцева каже, за роки звикли до умов та атмосфери, які є зараз. За тривалий період свої таланти показували як в Україні, так і поза її межами. Ми виконуємо всі функції клубного закладу. Ми співпрацюємо із нашими другими інституціями у Паланку, із церквою теж разом. У нас хор співає у церкві, у нас священник тут теж може приходити і мати свої якісь справи, розмови вести, або хтось йде до першого причастя, готується, або йде вже на миропомазання, або на вінчання священник теж може прийти і проводити тут такі уроки. Батьки вихованців захоплено спостерігали за святковим концертом. Кажуть, такі заклади допомагають розкритися юним талантам наповну. Сам заклад в собі містить таку атмосферу унікальну, таку самобутню, яка не може... тільки будучи тут, ти зрозумієш, як тут знаходитися. Вона дуже домашня, вона дуже... приємна така. Дуже гарно вони ходять сюди на танці, дуже мені все подобається. І Еріка Вікторовна у нас дуже хороший хореограф, взагалі суперовий. І вона так в мене дитина танцює, вона стабільність має, що вона прийде на танці, танцює і все добре. І подобається мені. І подобається, читати тут, і вони по-німецьки, вони і танцюють танці, і німецькі не танцюють танці, вони і сучасні танцюють танці, співають вони тут, дуже гарно. Зараз кажуть, головне зберегти колектив, педагогічний склад і продовжити ту історію, яку творили роками.